Ну, вибачайте, що мене може буде трішки гірше видно, але в нас не головне те, що видно мене, головне видно слайди. І сьогодні ми з вами проговоримо про основні моменти нашого каталогу 16. І будемо приступати відразу. Сьогодні я хочу, щоб всі почули важливу інформацію. Я дуже стисло подам цю важливу інформацію. І саме перше, про що я хочу сказати, це що в цьому каталозі є можливість замовити льготні каталоги. Тобто за 100 гривень ми можемо взяти 16 п'ятих, 5 16 каталогів і 5 17 каталогів. Тому зверніть на це увагу. І замовте собі каталоги. Пам'ятайте, що 17-й каталог, 16-й каталог у нас буде діяти 2 тижні, 17-й каталог у нас буде діяти 3 тижні, і 17-й каталог у нас уже новорічний. І якщо ми вже замовимо зараз 17-й каталог, зможемо 17-й каталог уже 5 каталогів, як мінімум, да, показати десь в своєму оточенні, то подарунки на Новий рік уже почнуть замовляти у вас, і у вас уже буде можливість збільшувати свій товарообіг. Тому код набору, щоб замовити 5 таких каталогів, у нас код набору 546100, і тому собі замовляйте і працюйте, коли є каталог на руках, тоді трішечки зручніше працювати і підбирати. Вибачаюсь. І підбирати своє замовлення. І наступна наша новина, це як завжди, зараз на 2022 рік у нас є можливість безкоштовно реєструватися. Взагалі реєстрація в компанію коштує 280 гривень, але на каталог 16 у нас є можливість отримати підписку в подарунок. Тобто, якщо ви тільки зареєструвалися, ви розміщуєте замовлення на 280 гривень і ваша реєстрація буде 0. Це дуже зручно, і якщо у вас навіть є люди, які б хотіли б зареєструватися, вони можуть зареєструватися просто для користування. Перше замовлення на 280 гривень – це буквально один аромат чи два якихось крема для тіла, либо що, да, на 280 гривень, і реєстрація буде безкоштовна. І важливо пам'ятати, що дає реєстрація в компанії? Реєстрація в компанію дає саме перше, це дисконт від 20 до 90% скидки на весь асортимент. Десь в мене є каталог, да? Тобто, якщо ви зареєструвалися, у вас від цих цін в каталозі вже є 20%. Навіть якщо ви замовите один продукт, у вас є на нього мінус 20% знижки. У нас немає мінімальних, максимальних замовлень. Ви можете замовляти хоч і один продукт, да? Ви можете замовляти 21 продукт без різниці. Да? І є саме перше, що ми отримуємо після реєстрації, це дисконт. Друге, що ми отримуємо, це можливості будувати бізнес. Коли ви зареєструвалися, у вас вже є свій практично власний бізнес, да? Але зараз його потрібно почати розкручувати. Яким чином його розкручувати? Ми цьому всьому навчаємося на наших навчаннях, на наших вебінарах, планерках, зум-зустрічах і так далі. Да? В будь-якому випадку вам потрібно зрозуміти, що ви зараз, якщо ви особливо новачок, да, вам потрібно зрозуміти, що ви пробуєте свою нову власну справу. І що на це потрібні зусилля ваші, потрібен час, потрібно напрацьовувати навики, потрібно напрацьовувати свої якості для того, щоб свій власний бізнес розкрутити. І в тому йдемо далі. Інструменти, якими ми будемо працювати в цьому каталозі. Зараз у нас в цьому каталозі є така акція, що вона нам дає. Да? Тобто, коли ми зареєструвалися в компанії, з цього каталогу я можу, наприклад, замовити якісь собі засоби, да, там особистої гігієни і так далі. Коли я роблю замовлення на 50 балів,
В цьому каталозі я зробила замовлення на 50 балів. І якщо я зроблю в наступному каталозі замовлення на 50 балів, це знову ж таки для себе, для своєї сім'ї, я куплю щось помитися, покупатися, то компанія мені в каталозі 18 подарує аромат Love Potion, новиночка, да, він такий дуже крутий, серія така святкова з вишенькою, да, і компанія мені дарує цей аромат за 99 гривень. Якраз перед святами на Новий рік я можу цей аромат подарувати, я можу цей аромат продати, я можу цей аромат залишити собі під ялинку, положити і так далі. Да? Тому це наша акція активності, і такі акції у нас проходять регулярно. Якщо ви самі зареєстровані, ви повинні розуміти, що вам потрібно в ній прийняти участь, щоб отримати подарунок. Якщо у вас є люди, які користуються у вас, або будуть люди, які хочуть користуватися цим продуктом, вам обов'язково проговорити про цю акцію. Бо може людина просто, якщо в неї є каталог, людина може просто зробити замовлення на 48 балів, да? Не доробити 2 бали, в наступному зробити 50 і не отримає свій аромат в подарунок, да? Тому наша з вами задача інформаційна. Ми інформаційні менеджери, і ми розказуємо іншим людям, які в нас є можливості. Хтось скористається цією акцією, замовить сьогодні на 50 балів і в наступному каталозі на 50 балів, отримає свою водичку і скаже вам: Ір, спасіба, що ти мені порекомендувала, вода класна, я її взяла, продала, подарувала, собі залишила. Дякую тобі, що ти мені повіщаєш за такі акції. Да? Комусь не потрібно ні 50 балів, ні цей аромат. Людина просто собі замовить на 30 балів один каталог і так далі. Наша задача сказати інформацію, людина приймає рішення сама. І так ми і працюємо з вами. Ми просто говоримо інформацію про наші можливості компанії. І це одна із можливостей, про яку потрібно нам розказувати. Так, далі, яка в нас є можливість для партнерів, які вже запрошують інших людей? В нас є акції різні, да, різного плану. Сама перша оця акція була, тобто зроби 50 валів у цьому, в 50 наступному отримаєш аромат. Ця акція у нас це будь запрошуючим спонсором мінімум одної людини, одного рекрута. Або ви, якщо ви в цьому каталозі, в 16-му, запросите хоч одного рекрута, це буде або VIP, або бренд-партнер з замовленням. У нас є стартер, це, тобто ви можете когось зареєструвати, і людина не зробила замовлення, це просто стартер. На цю акцію враховується саме рекрут. Рекрут – це та людина, яку ви зареєстрували, це та людина, яку ви зареєстрували, і так, тут трошечки в нас зарядка на телефоні виключається. Waiting for pairing. Працюємо далі. Якщо ви зареєстрували або VIP-клієнта, або бренд-партнера, хоч одного, ви вже приймаєте участь в розіграші 10 сертифікатів ВАЛО на 1000 гривень. Я думаю, це також класна можливість. В будь-якому випадку, в нас в тому каталозі була така акція, і буде 10 щасливчиків, які отримають по 1000 гривень. В цьому каталозі так само. Хоч одного VIP-а зробіть, і ви вже будете приймати участь в розіграші 1000 гривень, 10 таких сертифікатів. Далі, наступна наша акція, наш інструмент, який є у нас в цьому каталозі, це можливість отримати такий плед, також подарунок. Ми знаємо, що якщо я прийшла сюди, моя задача – це запрошення інших людей. Я як партнер компанії повинна запрошувати інших людей. Да? Якщо я хочу тут розвиватися, отримувати доход, я повинна запрошувати інших людей в компанію. Або на користування це VIP-клієнти, або на роботу це бренд-партнери, так само, як я. І коли я запрошую в цьому каталозі мінімум 3 новачка, і ці 3 новачка розміщують сумарно замовлення на 300 балів, то компанія мені за цю роботу вона подарує такий плед в подарунок за 49 гривень. І такі акції в нас є кожного каталогу. В тому каталозі це була ковдра, позатому каталозі це була праска, позапозатому каталозі це був фен і так далі. В цьому каталозі це плед. І у нас є партнери, які отримують
отримують таких подарунків 1, 2, 3, 4 в каталог. І тобто ми бачимо, якщо одна людина може пройти таку умову, такі акції на 4, то ми розуміємо, що мінімум один плет потрібно постаратися, ну, як мінімум, взяти в цьому каталозі, заробити. І тому, щоб розуміли, особисті 100 балів на номері, це коли ви робите 100 балів, ви вже автоматом приймаєте участь в акції на Love Potion. Коли ви зробили одного новачка, ви приймаєте паралельно участь в акції на розіграш 1000 гривень. Коли ви зробили 3 новачка і сумарно 300 балів, тоді ви отримуєте і аромат Love Potion, і розіграш на 1000 гривень, і плет-подарунок. І йдемо далі. Хочу нагадати, що у нас з вами продовжується ця програма, яка дає можливість додатково отримати 10 тисяч гривень новому старшому менеджеру. Програма діє до 18 каталогу. І зараз у нас 16 каталог. Якщо ви в цьому каталозі виходите на рівень старшого менеджера, в наступному каталозі повторюєте рівень старшого менеджера, то вже за підсумками наступного каталогу вам компанія додатково до зарплати на старшому менеджері мінімум 5-7 тисяч гривень. Тобто ви в цьому каталозі вийшли на старшого менеджера, отримали 5 тисяч гривень. В наступному каталозі ви підтвердили рівень старшого менеджера, ви отримали ще дохід 5 тисяч гривень. Але ви зробили це 2 рази і додатково до цих 2 доходів ви отримали ще премію 10 тисяч гривень. Тобто за 2 каталоги ви можете заробити мінімум 20 тисяч гривень. Плюс ковдру, плюс плет, плюс аромат Love Potion. Тобто за нашу роботу інформаційну, коли я буду продовжувати постійно запрошувати інших людей, будувати свою команду, я можу отримувати як доходи, так і премії. І також хочу нагадати, що у нас триває кваліфікація на золоту конференцію 2023 рік. Ми завжди проговорюємо цей момент, коли в компанії можна просто заробляти, да, можна отримувати подарунки, можна просто користуватися, але в компанії ще є момент, це коли можна подорожувати. І ми дуже вже багато подорожували від компанії. Це дуже круті можливості. Я хочу вам сказати, подорожі для мене, це, мені здається, зараз найбільша мотивація від компанії. Коли я прийшла в компанію, мені було 27 років, я була в декреті, я засиділась в декреті, я світу не бачила, ну, в принципі, я до декрету, я тільки працювала день-ніч 48 в банку, в барі, в кафе, в офіціант і так далі, да? Я просто вміла тільки заробляти гроші, да? Тобто ходити на роботу з утра до вечора по якомусь графіку заробила, до зарплати протягнула і знову місяць працюю на зарплату, до зарплати, ну, тобто я тільки працювала і заробляла дохід. Коли я прийшла в компанію, я почула, що тут можна подорожувати. І якщо чесно, я вам хочу сказати, то відразу мене ці можливості не зацікавили, тому що я не подорожувала, і я, в принципі, не розуміла, для чого мені це потрібно. Але першу кваліфікацію я пройшла на Єгипет, і я вам хочу сказати, коли я побула перший раз за кордоном в Єгипті на конференції від компанії, я сказала, що жодну конференцію від компанії я не хочу пропускати. Тому що це завжди просто мега круті конференції, і таких конференцій у мене вже було 8 чи 9, я навіть не пам'ятаю. І в зв'язку з пандемією, з війною були трішечки відмінені конференції, але вже в цьому році конференція була, і наш партнер Лена Галянт на конференції була, і далі в Марокко на наступний рік також будуть конференції. І тому, якщо ви прийшли сюди, ви розумієте, що ви тут зможете не просто працювати і заробляти гроші, а ви зможете працювати, заробляти гроші і подорожувати безкоштовно від компанії. Тобто, от просто представте, от зараз на своїй роботі ви працюєте, вам платять зарплату, а завтра вам кажуть, за ту саму роботу ти ще можеш і отримати, ну, може не ту саму, да, може трошечки збільшать вам плани, за ту саму роботу ти зможеш
Зараз сяде мій акумулятор тут. За ту саму роботу ти зможеш іще і отримати подорож. Вам би захотілося вдвічі ефективніше працювати на цій роботі? Звісно, б захотілося. Тому я нагадую, що в нас є така можливість, і я показую ще раз на цьому слайді, що ця можливість буде для тих людей, які в 18-му каталозі, крайній каталог, це відкриття звання золотого директора. Крайній каталог, тобто залишилося всього лише 3 каталога, але в нас будуть такі люди, які пройдуть цю кваліфікацію, і на наступний рік ми зберемося з вами на такій крутій конференції в Марокко. Так, і тепер те, що я головне хотіла сказати, поки тут у мене ще трішки. Ой, я його виключу взагалі, так краще. Я хочу розказати, в чому перевага саме нашого каталогу 16. Каталог 16 діє 2 тижні, і ми бачимо зараз на слайді, що у нас зменшені кількість балів на кожному рівні. Якщо 3% у нас 150 балів, то в 16-му каталозі так і залишається. Зроби 150 балів, ти будеш 3%. 6% по стандартному маркетинг-плану у нас це 450 балів. То в цьому каталозі, щоб вийти на 6% і отримати 6% від товарообороту, нам потрібно зробити тільки 300 балів з командою. 9% стандартний маркетинг-план це 900 балів, то зараз це 600 балів. Тобто, коли ви будете зараз планувати свою роботу, ви хочете запланувати собі рівень менеджера 9%. 2 тижні ви плануєте 600 балів на 2 тижні, по 300 балів в тиждень. Якщо ви хочете вийти на 12%, то тепер зрозумійте, що вам потрібно зробити не 1800 балів, а всього лише 1200 балів, і ви виходите на рівень 12%. І рівень 15%. Стандартний маркетинг-план це 3000 балів. Тобто ви, коли працювали в тому каталозі, вам потрібно на 15% було зробити 3000 балів. То зараз на 1000 балів менше. Це дуже крута можливість і скористуйтеся нею. В цьому каталозі, якщо ви навіть були 12 в минулому, це було у вас 1800 балів, то в цьому каталозі, щоб ви стали на рівень вище, вам потрібно тільки на 200 балів більше зробити. Тобто, якщо ви були в тому каталозі 1800, а в цьому ви будете 2000 балів, ви вже будете 15%. Так само рівень 18%. Коли стандартний маркетинг-план, то 18% у нас 5000 балів. Зараз 18% буде 3250. Тобто, якщо ви в тому каталозі, у вас було 3000 балів, і ви були всього лише 15%, то в цьому каталозі просто допрацюйте 250 балів, і ви будете не на рівні 15, а на рівні 18%. І дуже крута можливість для тих людей, які близькі до старшого менеджера. Коли в тому каталозі вам потрібно було, щоб вийти на старшого менеджера, це 7-500 тисяч балів, то в цьому каталозі вам потрібно 5 тисяч балів зробити. У нас уже такі каталоги 2-тижневі були. В тому році, коли цей каталог був 2 тижні, і дуже багато людей в нас вийшло на нові звання, тому що це роботи зробити виходить на процентний рівень менше, да? А отримати більший відсоток. Тому, дівчата та хлопці, зараз, якщо ви зараз обов'язково напишіть план на каталог 16. Я така-то, така-то, я тукала Ірина, в цьому каталозі я виходжу на рівень 15%, в моїй команді 2000 балів, 2000 балів. Якщо в минулому каталозі в мене було 1800, я пишу, що в цьому каталозі в мене приріст 200 балів. Це мої нові бренд-партнери, це мої нові VIP-клієнти. В цьому каталозі я отримаю можливість. Я отримую плед,
Я роблю 150 балів своїх особистих, я получаю love potion в подарунок, я виконую умови на плет, я проводжу три віпа чи три бренд-партнера мінімум, і з сумарними замовленнями 300 балів я виходжу на новий рівень, я отримаю дохід від 15% 2-3 тисячі гривень, збільшую дохід, отримую плет, отримую аромат, і це є результат моєї роботи, якщо я роблю кожного дня дії, які дії мені потрібно робити, ми всі ці дії. Та я вже нажимаю, ну вони вже, о, трошечки зарядився. Тут класна система сідає. І тому у нас з вами, я хочу сказати, да, зараз трішечки може і складна ситуація. Немає світла, але ну от немає світла, да, немає інтернету, але ми якось з вами зараз на зв'язку. І все можливо, якщо є мета. Все можливо, якщо є ради чого рухатися вперед. Тому пишемо собі мету саме перше, да, що я хочу мати від цієї компанії, що я хочу мати від цього каталогу, і діємо кожного дня. Які дії кожного дня діяти, ми ще раз продублюємо в чаті. І якщо ви не знаєте, що робити, ви знаєте, що у вас є спонсор, який вам допоможе розпланувати свою роботу. Виходьте з спонсором на зв'язок кожного дня, зізвонюйтесь, плануйте, питайте, що вам робити, як вам робити, аналізуйте свою роботу і дійте для того, щоб у вас був результат. Також для того, щоб був результат, потрібно навчатися. І графік онлайн-активності в 16-му каталозі, оце отакий, ви собі його збережіть і заплануйте. Заплануйте, ви бачите тут, да, кожного понеділка такі-то активності, у вівторок така активність, в четвер така активність і так далі. Да? Тому заплануйте собі цей час і активно навчайтеся. Якщо ви не навчаєтесь, дуже круто. З'явилося світло. Якщо ви не навчаєтесь, ви трішечки хочу сказати, що ви втрачаєте. А, це може заряджається і ноутбук. Якщо ви не навчаєтесь, ви втрачаєте можливості. Тому обов'язково навчаємося. Далі. Хто навчається? Хто навчається, той однозначно отримує нові результати. І отримує подарунки і доходи, звісно ж. В тому каталозі в нас було навчання від Надії Дроздової. 48 учасників проходили навчання. Після навчання Надії Дроздової було завдання порекомендувати якісь продукти з NovAge по рекомендаціям, які давала на навчання Надія Дроздова. І ви подивіться, половина учасників справилася з завданням і рекомендували. Хто рекомендував набір NovAge, хто рекомендував сиворотку, хто рекомендував пілінг, хто рекомендував два набори NovAge, а є ті партнери, які рекомендували і три набори NovAge. Якщо ви научитеся працювати з цією високобальною, результативною, ефективною лінійкою, у вас завжди буде підвищуватися ваш дохід. І зараз для цих людей, які активно проходили навчання і які активно діяли по рекомендаціям, ми проведемо розіграш, і у нас є 20 учасників, і ми заходимо в генератор випадкових чисел, і зараз серед цих Іра, 20. можна Да, Ір, я вибачаю, також приймала участь, мене немає в списку. Можливо, не всі бачу, 20 добре, людей. хорошо, да, хорошо. Тоді я пишу 21, ти в нас будеш 21. Ну, може, десь я і пропустила. Я пам'ятаю, що ти приймала участь, може, десь когось пропустила. Вибачайте. Ми в чаті завжди пишемо, комунікуємо всю інформацію. Якщо ви бачите, десь вас не додали, десь вас пропустили, завжди пишіть. Ми також люди. Тому 21 у нас учасник, ви бачите, де? Я думаю, зараз побачимо. До 21. Ось цифра 21. І зараз я натискаю «Згенерувати». І номер 6. Я натиснула номер 6. У нас Абросимова Тетяна. Ви тільки що бачили, да?
номер 6 у нас перемагає, і Абросимова Тетяна отримує. Вона також в цьому каталозі порекомендувала два набори новеч. Вона ділилася цими рекомендаціями, своїм досвідом, і отримує набір новеч собі в подарунок. Тому завжди приймайте участь в наших активностях. Вони завжди ведуть до результату, вони завжди ведуть до подарунків, до вигоди. Так, дуже хочу сильно ще раз нагадати про нашу школу ключового партнера бренду, яка сьогодні вже запустилася, але ще можна встигнути вскочити в останній вагон. Да? І дивимося, що ви тут отримаєте. Ми вже запустили школу і вже починаємо там активно спілкуватися. В цій школі ви отримаєте знання, ви отримаєте досвід, ви отримаєте підтримку 24/7, ви отримаєте спілкування з лідерами, ви отримаєте такий досвід успішних людей і будете спілкуватися і будете виконувати завдання, які допоможуть вам покращити свої навики в нашій роботі. За ці завдання ви отримуєте бали, а за ці бали ви зможете отримати дуже класні призи. І наші школярики вже ці всі призи знають. Фонд наш, бюджет призовий – це 20 тисяч гривень і куча кучена подарунків, подарунки різні. І тому я всім, хто у нас в школу пішло 60 учасників, 60 партнерів, якщо ви ще хочете, ви ще сьогодні можете вспіти. 60 учасників почнуть навчатися три каталоги. За ці три каталоги в них в будь-якому випадку будуть нові рівні і нові доходи. І ще плюс куча різних ухтишок, подарунків, координації від директорів і особистого спілкування з лідерами. Тому це те, на що я хотіла звернути увагу. І також далі я хочу звернути увагу, що зараз також почалася кваліфікація в проєкт GoFor Директор 2023 і кваліфікаційний період каталог 16, 17, 18. Друзі, що, чому проекти? Да? Можна просто бути в команді, просто бути в чаті, просто щось наблюдати, просто щось робити без срока, без плана. Але якщо ви без срока і без плана, вибачте, у вас буде це трішечки повільніше виходить. Якщо у вас є чітко, конкретно сплановані дії до того чи іншого результату, до тої чи іншої мети, і саме в таких проєктах вам допомагають успішні, кваліфіковані працівники, і менеджери компанії, різні лідери допомагають правильно йти і правильно рухатися до нових рівнів. Тому, які умови, да, обов'язково потрібно мати рівень 15 і вище, обов'язково мати відрив в двох із трьох каталогів, і які в нас мінімум три особистих рекрута в кожному каталозі. І хто хоче, проходьте кваліфікацію і ставайте учасником проєкту Go for Director. І далі, ми сьогодні в нас більш така коротка буде планерочка. Ми вчора дивилися всі запуски від компанії, дуже багато запусків, да? Ми вже їх вчора почали запускати, вже дуже класні результати є у кожного із вас. Я бажаю тільки успіху. Далі у нас будуть і планерочки, і спілкування в чаті, індивідуальний супровід, да? Але дивіться, тільки ви самі вирішуєте, що, коли, скільки, як ви будете робити. Ви можете сьогодні працювати, завтра не працювати, ви можете тиждень гуляти, тиждень працювати, це тільки ваше рішення. Я рекомендую просто ставити мету і діяти кожного дня. Я на протязі 8 років, я активно працюю кожного дня, ця робота мені приносить задоволення. Задоволення
навчання і класні високоростучі доходи. І я, це мені не робота, це мій стиль життя. І я прийняла рішення, коли я була новачком, да, я прийняла рішення, я буду діяти, поки досягну результату. Я досягла результату, а далі це вже просто легко і в задоволення хочеться тут рухатися. Ви бачите, як рухаються наші лідери, ви бачите, як рухаються, як діляться досвідом наші директори, менеджери, ті люди, які вже полюбили цю роботу, які вже навчилися. Кожного дня є замовлення, кожного дня є продажі велнесу, новейджу, кожного дня є віпи, кожного дня є партнери. Ця робота приносить кайф. І тільки від вас залежить, що ви будете робити, як, скільки і коли. Да? Якщо є мета, у вас однозначно вийде, бо будуть дії. Якщо немає мети, у вас буде хаос, ви не знаєте, що робити. Тому починаємо з мети і використовуємо саме головне, це чорноп'ятничні можливості цього каталогу. 2 тижні принесуть вам набагато більші результати, ніж приносять 3 тижні каталогу. Тому, друзі, сьогодні коротенько, якщо є питання, ви можете ці питання задавати в чаті і просто продовжуємо діяти. Рада, що сьогодні з вами ми поспілкувалися, і я бажаю всім гарного, успішного каталогу. Ви можете досягти в цьому каталозі більших результатів, ніж завжди. Бажаю кожному саме таких результатів і досягти. І тому закінчуємо. Я запис скину обов'язково, зараз згенерується. Хто не дивився, обов'язково переглядайте. Беріть всі ці інструменти собі в руки і вперед будувати собі свій успішний, надійний бізнес. Всім бажаю успіху і пока-пока.